добрий. Команда вітає з днем народження. Скорцик Вікторія, щастя тобі, здоров'я. Як ти відпочила трошки чи ні? Ну, трошки відпочила. Мені вдалося з'їздити до свого старшого сина, якого я рік не бачила. З'їздила в Літву до нього, побула з ним трошки, але, як завжди, часу мало, завжди хочеться більше. Але я дуже рада, що мені вдалося з'їздити. І повернулася, ми починаємо вже підготовку до нового сезону. Як ти відпочила? Вдалося тобі це зробити? Відпустка була дуже коротка, але мені вдалося виїхати за кордон, в Албанію, в подорож. І в мене вийшовся дуже гарний відпочинок, десь неділя, там, де я купалась, загорала, відпочивала, подорожувала по Албанії. Це було просто дивовижно. Ну, я так трошки підглядала до тебе в Інстаграм, і футбол тебе не відпускав. Ти на пляжі, була там зірка. Ну, я не скажу, щоб зірка, але так, трошечки для фану, для баловства. Купили м'яч для контенту, для відосиків. Прикольно було. Чи з'явилися, може, якісь нові татуїровки, татуювання? О, ні, мені... Я не дуже фанат татуювань. В мене так дуже... Парочку дуже маленьких і більше я не хочу. Відпочивала? Була декілька днів вдома, побачилась з рідними, з батьками, з батьком. У батька теж попала відпустка буквально там на 3 дні. От, з ним побачилась. А решта днів то пробула на базі Хвінницького водосховища на рибалці. От. Який, да, покажи, який улов? От такий улов був. Були лящі, плоти, там карасі, карпи. Ну, таке. А найчастіше це плотва і лящ. То твоє хобі? Угу, можна сказати, що так. Дуже люблю рибалку. Заспокоює трохи так. Ти не завела собі нових питомців вдома? Ні, та в мене тут, дивіться, на базі скільки питомців. Я бачила, за тобою я підглядала. Ти їздила до рідних, ти обнімалась, ти надихалася морем. Розкажи трошки. Ну, звичайно, я поїхала до батьків в Гданськ. Гданськ, привіт! Я там відчула себе як вдома, бо це для мене друга домівка. Відпочила, файно, насолодилася морем, друзями, сім'єю. Повернулась заряджена і чекаємо на початок чемпіонату. Відпустка пройшла чудово, я вже почала відновлюватися, там робила вправи, щоб розробляти руку. Вчора було перше тренування, дівчата там побігали, трохи розім'ялися, та й все. Сьогодні так само у них, ще не всі дівчата приїхали, але вже потрохи збираємось. Як настрій? Настрій чудовий, всі дуже раді один одного бачити і щасливі, що ми всі повернулися, що всі залишились в команді. Назад спиной.
по готовності к сезону, важко, не важко, що ви очікуєте від виїзду свого, від чемпіонату трошки? Ну, очікуємо, що буде важко. Ми готуємося як і психологічно, так і фізично. Буде робитись акцент, я думаю, все-таки на фізиці. От, будемо налаштовуватись на боротьбу, щоб показати гідний результат. Ми раніше стартуємо, ми раніше зібралися, чим інші команди. Треба буде це враховувати, щоб нам і розподіл сил було, щоб нам і вистачило на чемпіонат, і щоб ми добре зіграли в Лізі чемпіонів, не вдарили лицем в грязь, як говорять. Це дуже відповідальні ігри, ми будемо представляти наш колос, це вперше, і сподіваюся, на все вийде. Моя ціль, моя мрія, ну, попасти в Лігу чемпіонів з колосом, і так сталося, що сталося, як бажалося, і ми це зробили завдяки колективу, команді, руководству, нашому президенту. А на наступний сезон, звичайно, хочеться достойно виступити в Лігі чемпіонів. Звичайно, хочеться налаштуватися і війти в сезон якнайкраще. Навіть якби не вийшли в Лігу чемпіонів, я думаю, ми все одно були серйозно ставились, тому що ми представляємо такий клуб, як «Колос», і ми хочемо виступати з кожним сезоном все краще і краще. В родині ви розмовляєте про футбол чи не про футбол? Ні, але так, ну, час від часу з татом розмовляємо, з братом. Ну, з татом і з братом так, з мамою і сестрою ні. Ну, вони, да, в них там інші свої цікаві теми для розмов є. Отак от, все, інтерв'ю. На новий сезон будемо робити нову зачіску, щось цікаве. Та вже нова зачіска, вже коси запускаю. Господи. Ну, принаймні постараюся, там побачимо. Все, дякуємо вам. Студія на зв'язку, журналістка Соломаха Софія бере інтерв'ю нашого штатного фотографа Галини Криворучки. Криворучко, розкажіть, ви щасливі нас бачити? Я дуже щаслива вас бачити, я дуже щаслива вас вітати з вашим другим місцем. Я хочу, щоб у вас було багато сили, щоб у вас все вийшло насправді. Я дуже хвилююсь через це, бо я, ну, я хочу, як і ви всі, за наш клуб, за те, що я знаю, як це хоче наш президент, що це для нього дуже важливо. І я знаю, що наші люди, це, ну, вони такі... Вони тебе люблять, а потім, коли в тебе, ну, там трошки щось не вийшло, десь, може, ти не дожав, і вони тебе починають ще більше любити. Тому я прошу вас, людочки наші, любимі, любіть наш колос, який він є, підтримуйте його завжди. І всі наші дівчата, вони найкращі, вони так показують це сердечко. І ми сподіваємося тільки на перемогу, на багато гарних ігор, і, ну, ми будемо разом, я сподіваюся. Що ж, наше інтерв'ю добігло кінця. Любіть колос, шануйте нас, цьомки-бомки обнімаємо.